коли ми говоримо про лікування як таке, воно, звісно, повинно бути комплексним і відповідати вимогам 4P сучасної доказової медицини. І от коли у нас є невідповідність критеріям ефективного лікування, от тоді ми розглядаємо про хірургічне лікування. Подивіться ось оцей. Глибокий смисл у цьому захований. Леопард – це хвороба. Бідна маленька антилопа – це наше здоров'я. І от коли хвороба ось-ось дожене наше здоров'я, тоді появляємося ми з вами, лікарі, шановні колеги. І от, власне кажучи, саме тоді ми повинні визначити покази до аденотомії. Ви їх дуже добре знаєте, я вже не буду на них конкретно зупинятися, але в цілому все ось оце можна характеризувати одним словом – неефективність консервативного лікування назофарінгіту. Неважно, який він. Саме головне, що це є неефективне лікування. І тому ми з вами розглядаємо питання для аденотомії. І ми розуміємо, що втручання на лімфоїдній системі, воно дуже відповідальне з точки зору впливу на організм, тому що у нас втручання на імунній системі, не на мигдалику, у нас втручання на периферичній імунній системі. І тому передопераційна підготовка має бути обов'язковою перед оперативним втручанням. І коли ми говоримо про рецидивуючий рекурентний тонзиліт або назофарінгіт, чому треба проводити цю підготовку? Тому що це є захворювання периферичної імунної системи, яке приводить до змін в показниках і системного, і локального імунодефіциту. І операційний стрес приводить до поглиблення ось цього стану. І він може, особливо стрес від операції, він може привести до декомпенсації імунологічної функції. І один із варіантів цієї декомпенсації є розвиток астми у пацієнта з алергічним назофарінгітом. Або розвиток інших інтеркурентних захворювань, зв'язаних із неалергічним ураженням мигдаликів. І от, власне кажучи, використання правильних імуномодулюючих препаратів з комплексним впливом попереджує ось ці глибокі зміни. І одним із таких препаратів є імупрет, і були дослідження, проведені нашим професором Мєльніковим. Говориться про що? Що застосування імупрету в переопераційній терапії, тобто до 5 днів до і 5 днів після операції, стабілізує рівень кортизолу, знижує рівень лактоферину, зменшує вираженість реактивних післяопераційних явищ і вірогідність виникнення ускладнень. Знову ж таки, бензидамінгідрохлорид у пацієнтів з операціями на лімфоїдному апараті глотки володіє потужною антизапальною, протиінфекційною і протибольовою дією.